ладу несли, щоб до двора принести добра, щоб у цьому домі всі були здорові, щоб у цій господі не знати шкоди. Благовістя сповіщай про народження Христа, хай різдвяна зірка сяє, гріє душу доброта. Зіронько яскраве, розкажи про себе, як же ти з'явилась на нічному небі. Я з'явилась, друже, за велінням Бога, щоб яскравим світлом освітить дорогу. Що це за дорога і куди приводить, і в якому місці нам знаходить? В місті Вифлеємі стежка та вузенька, де у бідних ясел спить дитя мала.